Перша перепона для кораблів на маршруті до Миколаївського суднобудівного заводу – Південно-Бузький міст. Його почали розводити о 12:00. Південно-Бузький, або, як говорять у Миколаєві, Варварівський міст, має свою особливість. Його розведення відбувається горизонтально – на 90 градусів. Інгульський міст розводиться вертикально. Його рухома частина сягає 72 метрів у висоту, розповідає головний інженер КП «ЛУ Автодоріг» Павло Лаврентів. Аби розведення мостів спрацювало вчасно, справність механізмів перевіряли заздалегідь. На це витратили 3 дні. Перевіряли роботу механічної частини, наявність мастила в домкратах. Над цим працювало 10 людей. Перевірили все. За розведенням Інгульського мосту спостерігають миколаївці. Жодних бар'єрних огорож немає. Вперше в житті таку подію побачила Дарина. Сюди вона та її мама Світлана потрапили випадково. Я не знаю, як там, що він може обриватися іноді. Підніматися. А тепер знаю я. Ми так случайно просто проходили, не зразу не поняли, що це у нас весь город став. Ну і побачили, додому йшли і вирішили зайти подивитися поближче, що ж тут трапилося. Водії, які стали у затор, на розведення мостів реагують терпляче. Я житель Миколаєва і неодноразово потрапляв на розведення мостів. Нічого в цьому страшного немає. Головне, щоб вчасно ставили попереджувальні знаки. Все буде добре. Всі ми люди, таке буває. Потерпимо. Вперше, на жаль, потрапив, чи до щастя. Чекати довго не хочеться, але що вдієш. Перекриття руху транспорту на обох мостах забезпечувала патрульна поліція. Задіяли 4 екіпажі. На Південно-Бузькому мосту відкривали шлагбаум, а на Інгульському регулювали зупинку транспорту вручну. Люди реагують адекватно, розуміють, що так вже трапилось. Деякі просять виїхати в місто, для того, щоб не стояти, то ми їх випускаємо. А інші всі стоять, хлопці. До акваторії державного підприємства Миколаївського суднобудівного заводу для проведення докового ремонту елементів корпусу, механізмів та електричної частини прибули ракетний катер «Прилуки» та тральщик «Генічиськ». Катер «Прилуки» заводив буксир Яни Капу, який 25 листопада 2018 року разом з артилерійськими катерами «Бердянськ» та «Нікополь» був атакований і захоплений Збройними силами Російської Федерації, а торік був відремонтований на цьому ж заводі. Про це кореспондентам Суспільного розповів генеральний директор підприємства Валерій Калашніков. Скільки триватиме ремонт, поки невідомо. Розведення мостів тривало близько години. У 13:20 рух транспорту на обох мостах відновили. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.